Я вакцинувався, тому що я піклуюсь про здоров'я тих, хто мене оточує, і про своє власне. Я вакцинувався, бо, на мою думку, це єдиний спосіб уберегти себе від важкої хвороби, може навіть летального випадку. Я вакцинувався, тому що я хочу далі літати по світу, грати свою музику, зустрічатися з людьми і відчувати себе частиною світової цивілізації. Я вакцинувався, щоб вберегти себе від ковіду. Я вакцинувався, щоб не наражати на небезпеку рідних та близьких. Ну і я вакцинувався, щоб жити вільним життям із подорожами, спортзалами, кафе тощо. Я вакцинувався, тому що хочу жити довго, щасливо, здорово і здорово. Я вакцинувався від ковіду, тому що я не бачу сенсу хворіти хворобами, від яких можна себе захистити. Я вакцинувався, тому що я вірю в доказову медицину. І я вакцинувався, тому що не хочу наражати на небезпеку оточуючих. Я вакцинуюся, бо вакцина на сьогодні є єдиним, найбільш ефективним захистом від складного перебігу хвороби. Україна продовжує встановлювати і бити власні антирекорди. Станом на 25 жовтня маємо 734 смерті від COVID-19 за добу. Лікарні переповнені, абсолютна більшість госпіталізованих не вакциновані. Нині чимало українців, які, в принципі, не проти вакцинуватися і вже збиралися це зробити, засумнівалися. Наскільки безпечно робити щеплення, якщо не встигли до початку чергової хвилі, коли інфекція вже вирує? Лікарі заспокоюють, вакцинація жодним чином не пригнічує імунітет. Імунній системі потрібно досить мало її потенціалу для формування імунної відповіді. Якщо ми навіть захочемо ввести одночасно вакцини проти, наприклад, 10 інфекційних хвороб, в цьому буде задіяно 0,1 потенціалу імунної системи. В Україні проводять щеплення інактивованою вакциною CoronaVac, де немає ані живого вірусу, ані його частинок. Відповідно, це ніяк не може перенапружити імунітет організму, пояснюють фахівці. Щодо РНК вакцин Pfizer, BioNTech та Moderna, а також векторної AstraZeneca, імунна відповідь після щеплення формується не до самого вірусу, а лише до одного з його компонентів – до так званого спайк-білку. Завдяки ньому коронавірус зв'язується з людськими клітинами. Лікар-імунолог Федір Лапій каже, таке щеплення безпечніше навіть за мікроорганізми, з якими кожен з нас зустрічається щодня. Тож не бійтеся щепитися у розпал інфекції. Але варто пам'ятати, імунітет формується впродовж 2 тижнів після другого щеплення. Якщо ж захворієте раніше, ніж встигнете отримати другу дозу, вакцинація не ускладнить перебіг хвороби, а навпаки. Навіть одна доза може мати успіх. Одна доза краще, ніж нічого. Нині у світі, зокрема в Україні, людей косить особливо небезпечний штам Дельта, що пришвидшує розвиток тяжкого перебігу COVID-19 та у понад 3 рази підвищує ризик госпіталізації та смерті у невакцинованих. Вірус вражає навіть дітей. Тому МОЗ України днями дозволив щепити всіх неповнолітніх від 12 років, а не лише з груп ризику. Та якщо наразі ще маєте побоювання щодо щеплення малечі, вакцинуйтеся самі. Так ви суттєво зменшите ризик заразити своїх дітей, наполягають фахівці. Статистика в Україні та світі підтверджує, щеплення ефективно захищає від ускладнень та смерті. Візьмемо Моршин на Львівщині. Тут, за повідомленням міського голови, щепилися понад 74% жителів. Як наслідок, нині у містечку реєструють лише поодинокі випадки COVID-19, а реанімації – пусті. Тим часом лікарні інших регіонів України захлинаються від потоку пацієнтів, а кисневі станції не витримують навантаження. А яку ж вакцину краще обрати? Чимало людей керуються тим, якою побічкою може обернутися щеплення. Але медики наполягають, всі сертифіковані в Україні та світі вакцини ретельно перевіряють, і вони безпечні. Підвищення температури, білі набряк у місці ін'єкції, втома, біль у м'язах та головний біль – усе це стандартні і нормальні реакції на будь-яку вакцину. Усі препарати, зареєстровані в Україні, ефективні.
ефективні від коронавірусу та його штамів, а побічні реакції – показник індивідуальної імунної відповіді на вакцину, а не маркер її безпечності чи ефективності. До речі, дані з Чилі та Бразилії, де щеплять здебільшого коронаваком, який є і в Україні, свідчать про необхідність третьої дози для категорії 60+. Цю схему впровадять і у нас, каже голова Національної технічної групи з питань імунопрофілактики Федір Лапій. Люди з груп ризику, літні або із супутніми захворюваннями, мають вищий ризик госпіталізації навіть попри щеплення. А от невакциновані з цих категорій під дуже великою загрозою. Страховка, яку ви купуєте для автоподорожі, для поїздки, не захищає вас від аварії. Вона вам компенсує витрати або лікування. Пасок безпеки захищає вас добре від наслідків аварії. Так само і вакцина більше вас захищає від наслідків аварії, від COVID-19, від тяжкого перебою, як і пасок безпеки. А чи потрібно готуватися до вакцинації? Скажімо, перевіряти антитіла? Ні, одностайно відповідають медики. Не витрачайте гроші і час. Не визначений, який рівень антитіл вважати захисним. А ті системи, які використовують для вивчення антитіл у тих, хто перехворів, не зовсім підходять для визначення антитіл у тих, хто був вакцинований. Та система може давати хибні результати, тобто або завищувати, або занижувати рівень антитіл і визначати, наприклад, їх тоді, коли ви навіть з COVID-19 не зустрічалися. Тобто давати вам хибну інформацію. Перелік пунктів щеплення у вашому місті можна знайти на офіційному сайті vaccination.covid19.gov.ua. Для вакцинації вам не потрібно укладати декларацію з сімейним лікарем чи записуватися заздалегідь. Вакцинуйтеся, адже на кону здоров'я і життя.